Жителі Підволочиська на колінах зустріли тіло загиблого військовослужбовця Володимира Пилипіва. Прощання з ним розпочалося з панахиди в центрі Підволочиська. Він в мене був так, як друге життя. Просив батька, щоб я сильно не переживав, щоб бути з видерженим і чекати його. 42-річний Володимир Пилипів був військовослужбовцем 55-ї бригади. Захищати Україну пішов на початку повномасштабного вторгнення, каже його племінник. Тоді, до Великої війни, вони бачилися востаннє. У нас були з ним близькі стосунки з дядьком. Тому я пам'ятаю його як світлу людину, і він завжди залишиться в моєму серці. Я би хотів перейняти від дядька такі якості, як сміливість, як любов до своїх рідних. Далі похоронна процесія рушила до будинку, де жив Володимир. Віддати останню шану загиблому захиснику прийшли рідні, друзі, колеги, побратими та односельчани. Племінник Володимира Святослав каже, до останнього сподівався, що дядько живий. Ми разом проходили службу, але в сусідніх напрямках. Я 93-й бригади, дядько часто приїжджав, був, часто підтримували зв'язок. Після Бахмута теж я був в Бахмуті, переживав за мене. На станові пам'ятаю, що берегти себе, я теж йому казав берегти себе, але там тільки Бог не збереже. Сестра Володимира Пилипіва Людмила Ковач каже, брат воював спершу на Чернігівщині, згодом на Донеччині. Пригадує останню розмову з братом за декілька годин до його загибелі. 29 червня він мені сказав, що прикривав саперів, коли розміновували територію. Ми знали, що він на новій позиції, що, можливо, не буде зв'язку, але вже на п'ятий день я почала бити на сполох. Ми почали дзвонити військові частини до командирів. 10 липня нам прийшло сповіщення, що мій брат офіційно вважається безвісти зниклим. Людмила каже, шукали Володимира всюди, вважали навіть, що він в полоні. Ми зареєстровані на всіх можливих телеграм-каналах, де реєструють полонених, де знаходять тіла. 21 липня також дали мені з військової частини знати, що завезли декілька тіл в Дніпро в морг. Впізнати брата серед тіл Людмила не могла, тому зробили аналіз ДНК. Результат отримали через 2 місяці, 29 вересня. 99,9 ДНК зійшлося з ДНК з моєї матері. Після панахиди траурна колона рушила до місцевого кладовища, де поховали воїна. Він залишався оптимістом. Пам'ятаю, як він писав не хвилюватися, як повернеться. Як в старості ми будемо пити добру смачну каву на веранді. Казав, не хвилюйтеся, зупинимо ворога. І їм це вдалося. Вони не тільки зупинили його, а й відкинули з наших земель. Правда, найдорожчою ціною, ціною власного життя. У загиблого Володимира Пилипіва залишилися батьки, дружина та двоє дітей. Оксана Максимлюк, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.